Планета кіно. Це щось. Мамо, в мене є мрія. Доні, я дуже добре знаю, скільки спортсменів отримують медалі. А скільки розбиті долі? Якби я була мрія, я б не шукала біти, я б не шукала свій стиль, я би палила мости і була без простих. Ми готові! Як ти, я б не копила думки, я би була без ким, я би ладнала замки і будувала від цих барикади 106-ю, як ти. Ти сьогодні ще на крок ближче до своєї мрії, попереду Олімпіади. Тихо плекала наївні надії, а мала... Поїдемо в Штати. Вечірки, інтерв'ю, ти і я разом. Та я рахувала лалечі хвости 106-ю, як ти. Бачити, як раніше, вона більше не зможе. В мене чемпіонат скоро, я ж не можу сидіти весь час біля тебе. Вона живе якимись примарними перспективами. Вам інвалідність потрібна, а не спорт. Ця каліка не має займатися з нами на одному стадіоні. Я будь-кого з вас обжену навіть зараз. І я буду бігати, хочете ви цього чи ні. Ну що, Бобік здох? Я хочу у вас тренуватися. Ні. Я краще за будь-кого з них. Дайте мені шанс. Шанс є. Вистрілюй сюди, вистрілюй. Я не бачиш, куди біжиш. Ти ж сестра. Ти ж знаєш, що я не впораюсь без тебе. Тобі треба бігти. Треба, щоб весь світ знав, яка ти крута. А скажи мені, Оксано, ти чого бігаєш? Коли я бігаю, я відчуваю себе живою.